Скажемо слава Господу. Перед нашою молитвою поділюся Словом Господнім і будемо знову йти до щиросердечної молитви. Читаю нам дуже всім відоме місце з Божого Слова, яке записано в книгі Екклезіаста, 3 глава з 1 стиха. «Всему своє время, і время всякої вещи під небом, время рождаться, і время умирать, время насаждать, і время вирівать посаженої, время убивать, і время врачевать, время разрушать, і время строїть до этого места». Ви знаєте, Екклезіаст описує, що на все своє время. На эту тему об времени дуже багато зараз говориться і дуже великий наголос ставиться про время. Але я не буду говорити, можна так сказати, на таку тему про время. Я хотів би, ви знаєте, трошечки порозсуждати перед молитвою на таке місце з Божого Слова, що написано «Время рождаться и время умирать». Є время, коли чоловік рождається на землю, і є время, коли він відходить від цієї землі у вічність. Но між рожденням і між смертю дана чоловіку жизнь. Писання описується, що чоловікова жизнь – це пар, являющийся на малое время. І опять ми встречаємо время. І так постійно, ви знаєте, я так розсуждав, читав, і все говориться об времени, время, время і время. Но це время, Писання каже, що на мало є дано время нам. Жизнь чоловіка – це коротенький отрізок на цій землі, який дав нам Господь. І в цій житті між рожденням і смертю чоловік, він дуже хоче багато чого успіти в своїй житті. Дуже багато чого шукає в своїй житті. Ви знаєте, я згадав, більше 10 років назад така була популярна чи активна, як сказати, така соцсеть, яка називалася ВКонтакті. Хто пам'ятає, хто застав, хто не пам'ятає, я пам'ятаю. Я там був, к сожалению, і моя страничка там була не якась місіонерська чи євангелізаційна, просто так, знаєте, проводив время своє там. І там одна із графей були задані вопроси, ваше сімейне положення. І було дано несколько варіантів відповідей. Було дано відповід одружений, замужем, помовлен або не даних. І такий один із варіантів було там написано в активному пошуку. І ви знаєте, і в більшості там, хто був зареєстрований, було статус такі сімейне положення в активному пошуку. Люди своє время проводили в якому-то пошуку. І то такому, знаєте, активному, що я бачу так правдиво написано, знаєте, що время своє вони часами проводили, і я в тому числі. Но я не знайшов там нічого такого активного. Ви знаєте, ми будемо йти зараз до щиросердечної молитви, і я хотів би, знаєте, щоб наш поїзд, він був би трошечки щось друге, щоб ми шукали. Люди цього міра, вони шукають не Господа, вони шукають яких-то гріховних насолод, якого-то плоского, грошей, статки і тому подобне, можна перечисляти дуже багато, і то так активно шукають, но не те, що треба. Писання нам говорить о поїзді і о тому времені, яке дано нам на трошечки, щоб ми перше всього свої взори і своє время направили туди, щоб шукати Царство Божє. Щоб ми шукали, я б сказав би так, активно. Не просто так, знаєте, обрядово. Приходили сюди і так, знаєте, для галочки, що я був, було небагато, але я був. Не для того, а щоб ми дійсно йшли на це місце, ви знаєте, щоб взискати лиця Господнього. Написано, іщіть Господа, когда можна знайти Його. І каже, призивайте Його, когда Он близько. Ви знаєте, ми прийшли в цей дом молитви, ми хочемо щось знайти. Но каже Писання, що ще призивайте Його. Написано, де вас двоє або троє, я, каже, посреди вас. Оказується, нам треба призивати Господа, каже, когда Он близок. Но якщо ми прийшли сюди, на це місце, в Його ім'я, Він є близький на цьому місці для кожного із нас. Але ви знаєте, чи я прийшов в Його ім'я?
Якщо я прийшов в Його ім'я, то давайте будемо призивати Його присутність, щоб вона, знаєте, була ощутима для кожного із нас. І ми знайдемо нашого Господа. Ми получимо те, за чим ми сюди прийшли. Я не думаю, що ми сюди прийшли кого-то побачити. Ми прийшли, щоб взискати лиця Господа. Написано, я відкрився не вопрошавши, мене знайшли не іскавши є. Ви знаєте, як добре, коли і Господь відкривається тим, хто не вопрошає. Як добре, що Господь, ви знаєте, знайшовся для тих, хто його не шукав. Я так роздумував, а як так? Я не шукав Господа, але я його знайшов. Як то так? Каже, коли ти йшов своїм путем, я заходив наперед, і ти зустрічав мене. Я знайшовся на твоєму путі тоді, коли ти не шукав мене, но я зайшов наперед на твій путь. Твій путь, він взагалі був в другу сторону, но я зайшов наперед, щоб ти знайшов мене. І ти знайшов мене, бо того Господь, він зажелав, щоб ми знайшли його. Ви знаєте, ми будемо йти до щиросердечної молитви. А я хотів би нас всіх закликати, знаєте, щоб ми були в активному пошуку нашого Господа, щоб ми желали, ви знаєте, щоб перш всього ми оставляли все земне, ету всю суєту земну, ви знаєте, того, що Писання каже, що не суєту шукайте, не роботу шукайте, хоч ми і ето шукаємо, бо є потреба, но щоб number one, номер один, перш всього було шукання Господа, того, що написано, що Господь в началі, Він сотворив небо. Він сотворив небо для нас, а ми повинні шукати того небесного. І так, ви знаєте, я хотів би, щоб ми шукали щиро, від щирого серця, так активно шукали, щоб ми отримали, ви знаєте, те, за чим ми прийшли на це місце. Бо якщо ми будемо шукати це земне, воно отніметься від нас. Воно отніметься, ми з собою його нічого не заберемо. А я коли сижу, так починаю, знаєте, розсуждати, приходжу в здраві, є таке повноцінне, я розумію, що я з цієї землі нічого не заберу. Я сюди нічого не принес, і цента, навіть ніякої пилинки я не принес на цю землю, і я не заберу. І те, що я на цій землі шукаю, те, що я приобретаю, воно все останеться. Воно мені не повлияє в пользу, воно не зіграє в нашу пользу там, на небесах. Однажды Христос сказав, каже, от нее не отніметься, вона вибрала, каже, благую часть. Яка, каже, не отніметься. Вона знайшла щось драгоценне. Вона сіла в ног Ісуса Христа і слухала Його. Вона знайшла те, що не отніметься, а те, що зіграє в яїну пользу. Як би хотілося, ви знаєте, брати мої сестри, щоб ми шукали те присутності Господа, дії благодаті Його, Святого Духа руководства, щоб ми шукали, щоб ми насищали свою плоть, не тільки плоть, а духовного чоловіка, тим і тею пищею, яка не отніметься від нас. Каже, ми відказуємося від тієї пищі цар твоєї. Ми не до того призвані. Ми будемо питатися тією, що Господь дав. І Господь дав їм ту пищу. І вони виглядали тієї мужі, ви знаєте, лучше, ніж тієї, які питалися з царського стола. Друзі, ми прийшли на це місце. Разві не царський стул на це місце? Разві не Господь преподає свою пищу, ту обільну, яка зіграє в нашу пользу, обільно зіграє. І не отніметься від нас, а зіграє в нашу пользу. Ну а якщо ми будемо шукати земне, крах. За чимсь маленьким брат говорив, одна мелоч і зіграла людям в жизнь. Ви знаєте, шукаємо лиця Господнього, присутствия Його, шукаємо благодаті Його. І каже, вона вибрала благую часть. Виберемо щось трошечки більше земного. Не тільки, знаєте, обрядове прийти, а дійсно прийти, щоб шукати лиця Господнього, щоб войти в Його святу присутність. А Його свята присутність, ви знаєте, вона є блага, угодна і совершенна. Богу нашому слава. Йдемо до щиросердечної молитви, станемо на наші коліна, а йому слава.